Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада Політика.UA» продовжує наш ефір. І ми будемо говорити про окуповані території, зокрема про анексований Крим. Це питання обговорюємо разом із народним депутатом України, заступником голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийго. Зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Ахтеме, рада вітати вас у нашому ефірі. Добре. Ще наприкінці літа Володимир Зеленський, президент України, наголосив про те, що потрібно сьогодні створити кримський майданчик для введення питання Криму у переговорний процес. Ну, от, власне, вже від уряду заявляють про те, що кримський саміт хочуть провести вже наступного року. Сьогодні обирають дати. Скоріш за все, дата буде прив'язана до 26 лютого, початку окупації, російської окупації Кримського півострова. Ну, власне, як ви ставитесь до такої ініціативи? Дійсно, треба по Криму будуватись такий майданчик, але нам не зрозуміло, хто буде учасником того майданчику, і воно взагалі з нами це вони не обсуждають. І щоб от це не перетворилось знову якийсь там форум або якийсь там сайт-вен, тому що це питання майданчику, це питання перемовин на вищому рівні, тобто за участю президентів впливових держав, як Європи, так і Америки, Канади, Туреччини та інших. Тобто це розширений варіант нормандського формату навіть? Я вважаю, що Зеленський і його команда не впоралися зовсім з нормандським форматом. Тому вони зараз кажуть про створення іншого майданчику по Криму. Тобто, щоб обговорювати питання Криму. Там не треба обговорювати, там треба згортати сили, які є, які підтримують Україну, а це в першу чергу держави Балтії, це та ж Туреччина, це дуже впливова Канада, це намагання треба, щоб було, щоб залучити туди і Німеччину, і інші держави. Францію також. Скільки б не було така дивна зараз поведінка Макрона, але Макрон – це сьогодні президент Франції, а завтра буде інший. Є держава Франція, вона дуже впливова в Європі. Тому от такий майданчик, він би був би корисний. Але коли нам кажуть, що це будуть впливові політики, впливові там, общественні громадські діячі, там депутати Європарламенту, це не є майданчик по вирішенню проблем Криму. Це є підтримка тих або інших кол політиків Європи, впливових людей. Розумієте, це і так робилося всі ці 6 років. Зараз треба. Але ми не знаємо, що там в головах Офісу президента і Зеленського. Тобто, по суті, формат ще обговорюється, оскільки цей саміт відбудеться менше, ніж за півроку, да? Лютий місяць. Ну так, да, півроку. А от, власне, Росію Україна також хоче запросити на заходи, пов'язані із проведенням цього кримського саміту, кримської платформи. А куди запрошувати? В Київ? Ну, заходи за будуть все, проводитись так. В Києві. Скоріш за все. І я думаю, що це така пропозиція більше дивна, ніж там реалістична. У мене така позиція, що буде там Путін або не буде, важливо, хто буде на цьому майданчику або там за столом перемовин, які впливові держави будуть. Тому і як вони, які рішення вони будуть приймати. Коли ти запрошуєш, наприклад, рівень ніж там президентів,
то і рішення яких не буде. Буде якась резолюція, якесь обговорення, а треба, щоб були дійсно такі важливі впливові інструменти, а вони тільки в руках президентів відомих країн, і тих, які я вже казав. От зараз ми бачимо роль Туреччини, да, от в конфлікті, які багато з років... В Вірменії ви маєте на увазі? Да, багато років вважали замороженими, якби це всіх устраювало, да, в Європі. А ми кожного разу казали, що я маю на увазі кримські татари, що такі конфлікти, вони не можуть бути заморожені. Вони ж чекають свій час. І от Азербайджан зараз демонструє, що він готовий до цього був. А в нас в Україні те, що зараз є такі думки там по окремим територіям Донбасу окупованим, такий режим, да, заморожування. Або по Криму, там почекає Крим, да, подожде, там нету воєнної ескалації. Все це брехня і самого себе обдурювати. І от це, на жаль, є такі думки в Європі, і, на жаль, вони є і в команді президента України. Пане Артеме, ну, у нас схожа позиція з приводу окупованої території, да, з Азербайджаном, але все ж таки у нас така ідея мирне врегулювання конфлікту, і це мирне врегулювання конфлікту затягується на роки, уже понад 6 років триває війна на Донбасі, і маємо анексований Крим. Коли ти захоплював, коли у тебе захопили твої території, мирне врегулювання – це є тільки один такий варіант, коли ти з роками від цієї території відмовишся. А іншого варіанту немає. Тобто, скільки там років буде? 10, 20, 30. Ці території ще ніколи в історії, захоплені території, вони без зброї, без сили, без коаліції не висвобождалися. Тому тут не треба, от як це кажуть, не треба нас дурити. Да? І за Крим, і за наші території на Донбасі треба буде застосовувати, тобто демонструвати силу України і в першу чергу військово. Це не обов'язково туди водити війська. Це потужність держави показує, розумієте? Тому є дійсно багато є відмінностей між конфліктом Азербайджану і Арменії, але є один обща така черта – це Росія. І вона нікуди не ділася і не буде. Вона добровольно виходити з наших територій. Але ми знову ж таки згадали про Туреччину. Вона на сьогодні таким сильним гравцем, скажімо так, стає на з території от східної частини карти, власне, європейської. Адже ми бачимо в конфлікті між Азербайджаном і Вірменією, да, Туреччина підтримала Азербайджан. І от ми бачили, власне, підтримку Туреччини по відношенню до кримських татар, коли частину людей було звільнено з полону російського. Звичайно, Азербайджан і Україна – це різні держави, в першу чергу і територією, і потенціалом, в тому числі людським. Але ще декілька років, я вам відверто скажу, і в Туреччині вважали, що Україна є таким потужним регіональним ігроком. І тому співпраця Туреччини і України в багатьох сфер, і в першу чергу в оборонній сфері, це було і дуже важливо, і кримські татари, і Меджліс кримськотатарського народу в цьому приймав пряму участь. І був ми заінтересовані в цьому, так? А зараз є така невпевненість, яку нова влада демонструє, що на фоні цієї невпевненості ми бачимо, яка потужна Туреччина. І вона не дасть себе взяти в коло, як зараз намагається Росія. З одного боку Сирія, з іншого боку
тобто через Вірменію, да, Азербайджан, там Іран і так далі. Тому Туреччина буде впливати на ті регіони, де є і її державні інтереси в захисту своєї незалежності. От такі приклади нам треба брати. Нам не треба цей меседж, що ми потужні, великі, але все намагаємося там домовитись з Росією. Це брехня і це самого себе обдурювати. Пане Ахтеме, а от чи можна сподіватися на, скажімо так, підтримку Туреччини по відношенню до кримсько-татарського півострова? Адже ми йдемо на те, що сьогодні потрібно цей майданчик започаткувати, да, переговорний процес з приводу повернення анексованого Криму. От, власне, участь Туреччини в цьому питанні, наскільки є важливою? Я вам скажу, що вплив Туреччини ми відчуваємо Ми відчуваємо по постійно. Азербайджану, Вірменії, да? От ми можемо цей Ні, вплив відчувати по Криму? і по Криму теж. Я не хочу варіанти зараз розглядати, що було би, коли б Туреччина там відмежовувалась би від питання Криму. В першу чергу по кримським татарам. Я знаю, ще коли там я сам був в в'язниці, я чув, наскільки Туреччина впливова по питанню Крима на Росію. Наскільки це буде потужна, важлива і, скажімо так, ефективна, да, для України в питаннях визволення Крима, це залежить від України. Україна зараз, на жаль, не тільки там по Туреччині, але і по європейським нашим партнерам слабка позиція в нас на міжнародному рівні. Тому ми наполягаємо на тому, що коли стосується питання Криму, щоб з нами вони це Обговорювали питання. обговорювали, тому що в нас є у Меджлісі кримськотатарського народу є дуже такі потужні зв'язки не тільки з Туреччиною в цьому питанні. Пане Ахтема, а от дивіться, є така ініціатива на сьогодні у переговорній групі з української сторони у мінському форматі щодо Донбасу, запросити туди створити таку раду вихідців. Це буквально от остання така ініціатива вихідців із Донбасу. От можливо було б таку паралель провести і створити на кшталт щось подібне вихідців із Криму і залучити їх до цього переговорного процесу до Кримської платформи. Дякую за питання. Це дуже важливе питання. По Донбасу так, є така пропозиція, тому що є таке розділення, де, яке утворювалося ще за часів Радянського Союзу. Я не бачу в цьому такі потреби, тобто тут держава за свої території, коли вона бореться, не треба з ким там зі своїми громадянами домовлятися. Якась частина завжди буде іншої думки, тим паче, що на той території багато років такий вплив був Росії і в плани сепаратизму, да? І на це треба роки для того, щоб виправити в головах цей мусор. Це А по свідомість Криму людей, так. інша ситуація. Тому ми кажемо Зеленському, коли ти хочеш позиції держави зробити більш потужними в питанні визволення Крима, є нормативна правова база, на яку треба спиратися в питанні корінного народу, государства, державотворюючого народу кримських татар. От цього ми ніяк не можемо домовитися з Зеленським. Він як на зустрічі обіцяв, що це пройде якусь там процедуру через робочу групу, але це процедура адаптації до Конституції України ми пройшли роки Порошенка. А зараз ніякого руху в цьому питанні немає, і це дуже послабляє позиції держави. Пане А Ахтеме, в тобто мова Криму йде про статус кримсько-татарського народу як корінного народу України, так? так, і зміни до Конституції. Тобто там три законопроекти, і
вони створюють оце те, що ви зараз кажете, да, намагання там почути або задіяти Крим в питаннях визволення, да, від окупанта. Так для окупанта теж це ці пропозиції, які ми наполягаємо, щоб держава прийняла, вони ще потужні, чим вода, яку, за яку вони там б'ються і намагаються там різними шляхами в нас її взяти. Да? Так це ще потужна зброя. Тобто всі будуть знати, що є суб'єкт кримські татари, які несуть відповідальність за свою батьківщину, за свою землю, і вони бачать своє майбутнє з України. Крапка. От цього вони не роблять. Ну і ще одна ініціатива, що стосується змін до Конституції, це переформатування Автономної Республіки Крим у національну територіальну автономію. Це так, щоб зрозуміло було для глядачів, от, власне, так, яких так, законодавчих перше, ініціатив. Перша ініціатива – це статус корінного народу, це інший законопроєкт – це статус кримсько-татарського народу, тобто регулювання відношень кримсько-татарського народу і України. І статус тої території, яка досі вона більш руська по той автономії. Ми наполягаємо на то. Це не тільки питання юридичного аспекту, це питання і безпеки, це і питання справедливості України, да? От, і намагання її бути в європейському міжнародному просторі. Тому це і ми вважаємо, що це дуже буде зміцнити позиції України в світі. Ну, що стосується деокупації, реінтеграції окупованих територій, анексованої території Криму, нині розробляється питання, напрацьовується щодо правового судочинства по відношенню до цих територій. Питання має бути врегульовано як на рівні Верховної Ради, так і на рівні профільних міністерств. І вже буквально минулого пленарного тижня було ухвалено за основу відповідне рішення. І ще Верховна Рада проголосувала, не визнала, скажімо, легітимними так звані місцеві вибори, які відбулися на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Криму. Які юридичні підстави от Україні дає, власне, отака постанова про невизнання виборів? Наскільки важливо це треба робити, тому що попереду ми всі розуміємо, і ворог наш розуміє, що це буде скам'я підсудимих в Гаагському трибуналі. Це завершиться так. Тому нам треба, щоб... Тобто для міжнародних судів така постанова вкрай необхідна? Так, вона... Я вважаю, що по деяким позиціям ми ще не допрацьовуємо. Тому що от цей матеріал, який є по Криму, він дуже потужний в плані розслідування для міжнародних трибуналів. А що стосується судочинства по реінтеграції після того, як ми визволимо Крим, це, да, це треба робити, є ще час. Але це не догма. Я вам приведу приклад, як Росія після злочинів, які створила, да, по окупації, творить, вона там судову запроваджувала судочинство. Вона використовувала той потенціал, який залишився від України. І вона їх використовувала на першому етапі, і адаптація до російських законів вона проходила так дуже терміновий в часі дуже такий декілька років, да? Довгий період. В нас так, в нас я не можу сказати, що там по цим злочинцям або по тим можливостям, яка має Україна, щоб після деокупації швидко всі аспекти житті там знову
збудувати. Я думаю, що це Відновити не потребує соціальну цю відновити. інфраструктуру. Так. Я думаю, на це багато часу не буде витрачено. Дякую за розмову. Ми вас почули. Сподіваємося, що найближчим часом питання, що стосуються законодавчих змін, будуть ухвалені, які так необхідні сьогодні для Криму. І, власне, вирішено найближчим часом формат проведення Кримської платформи, що відбудеться вже за півроку, скоріш за все, 26 лютого. Ахтем Чийгоз, народний депутат України, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, був гостем нашого ефірного включення. Я вам дякую за розмову, пане Ахтеме, і дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському. Не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.